власне, я є додатковим елементом, оскільки він не може бути присутнім в кількох місцях. Але він не ховається, і ну, у нас є велика комунікаційна команда, є я як додаткове джерело. І зміг його дати, то він зміг його дати. Зараз одну секундочку, давайте ось запитати. Можливо, ми будемо проводити брифінги навіть щодня. А ви писали є звернення, а ви поговорили. Ну скільки, скільки? Те, що санкційна політика проти Росії є неефективною зараз. Адміністрація Володимира Зеленського підтримує санкції проти Росії, особливо проти тих людей, які залучені до війни, яка зараз ведеться на сході України. На жаль, деталі зараз я вам сказати не можу, але ми матимемо це на увазі і, можливо, відкриємо в наступних брифінгах.